писали про років наших Жмуденіча. От, хоча, якби, на мою думку, асортимент в Україні досить якісний. Наша ціна якість. Зрозуміло, що це трошки не та ціна, яка купляється виробників, безпосередньо в селі, та те, що купляється на фото, то трохи різниця. Але якщо ми говоримо взагалі про українські продукти, то так, якщо порівняємо українську зробити, то вели вже, слава Богу, бувати різних країн, то у нас досить якісні продукти. І хто б що не казав, щось дорожче, що дешевше, але можна вибрати, я вважаю, що а за кордоном маркують, які підходять для людей там з алергією? Звичайно, це безпосередньо. Там є відділ, де спеціальні товари, там алергетики, там, де продукт без публічного товару, це продукти, які без здорового харчування, продукти, які мають виключно біологічну основу, без одного. Використання тишмо виховання особливостей. То якщо ми говоримо про ціну, то вона знову ж там відрізняється. Наприклад, в Америці, в Канаді, якщо ти хочеш купити м'ясо, конверсію на органіці, воно суттєво відрізняється в ціні, наче десь в півтора рази. Наприклад, ми ось захотіли посмажити стейки. Звичайне м'ясо, яке там яловичено, а там, наприклад, коштує порядка 40-60 доларів за кілограм штатом. А от якщо ми вже говоримо про м'ясо, яке вирощене органічним шляхом, без використання добавок, ну, на окремій полиці лежить, там ціна правда вже 80 доларів, 100 доларів за кілограм. А в Україні ти звертаєш увагу на склад продукту? Ну, я не знаю, там не лише продукта, а що входить? Чому віддаєш переваги? Щоб не було якихось хімічних там до... Насправді я більше все-таки купую продукти, які основні, тобто не змішані, або помідори. От я був поволений спектр, що я вираю українські. Я був на виробництві, я знаю, де вони вирощуються, мені подобається їх смак. Якщо є момент вибрати сьогодні там іспанські, турецькі або наші українські, румунські, тут навіть немає питання про відбування, я виберу українську. Значить, тому що вони, перше, мають смакний відок, друге, що вони, я був на виробництві, знаю, де вони вирощуються. Ну, третє, все-таки якісь продукти, які також мають.